Подяку 96-річній Марті Блігар вручив заступник голови обласної військової адміністрації Віктор Устенко. Жінка розповідає, виїхала з Києва заради онука. Хотіла зберегти внука, бо в мене є роман. Хотіла, думаю, дитині треба мати все життя. Ми б витерпіли вся наша родина, то я думаю, хай дитина буде щасливою. Упівка пригадує, найстрашнішим в її житті було заслання. За працю в лавах організації українських націоналістів її відправили до Сибіру. Це було в 1946 році. При 40 і 45 градусах морозу приходило жити в ліс на лісоповал. Лісоповал, кам'яноломні роботи, слюда, дуже були тяжкі роботи, але ми вистоювали. Ми, наші посестри, ми гуртувалися до молитви, просити Господа, щоб допоміг нам винести у цей тягар і залишитися живими. Боролась за свободу України уся її сім'я, каже жінка. Пригадує, її матір за це вбили на її очах. Мамі було 40 з лишнім років, вони забирали батька. Мама їх, звичайно, боронила, просила, та чому ви хочете його, він хворий. Вона, мама, повернулася спиною, а вони встрілили в плечі і вбили її. У Марти було три сестри. Одна із них загинула в мерзлотах Калими, каже жінка. Друга, за її словами, померла. Зараз лишилась тільки Анна Рогач. Їй 93 роки. Жінка була зв'язковою повстанців. Каже, не чекала ще однієї війни. Боже, то дуже страшно. Я не можу, навіть не можу подумати, що я... Що то могло таке статися, вже ставали на ноги трошки. І так неможливо пережити. Упівка каже, вірить у перемогу України. Віру, але то дуже тяжко. Є надія, може Бог нам поможе, наші молитви, може дійдуть до Бога. Діана Ярошенко, Андрій Рабада, новини на Суспільному, Тернопіль.